Доброго дня! Мало-помалу, один за іншим, закінчують своє плодоношення літні сорти ожини. Вже давно лохтей відійшов, начис, достигають останні ягідки на лосі, джамбу. І за неділю-дві закінчиться збір ягід потрійної корони і мого улюбленого за смаком сорту Гай. Ще залишилось ще мало ягід на Честері, але останні ягідки в його достатньо мілкі. Минулі роки, в цей час ми ще збирали сорт торфу. Ми його позбавилися з ряду причин. Він не смачний, не транспортабельний. І зараз багато інших нових сортів, не варто вже його тримати. Також позбавилися сорту Джозеф. Він хоч і родючий, але транспортабельність і смак бажають краще, як кажуть. І тому вони можуть йти лише на вино або на компот. Вина нам багато не треба, тому ми залишили пару кущиків і все. Зараз починають достигати вже ремонтантні сорти. Вже, мабуть, з неділю або і більше трохи, потрошку було, а це вже починає масово дозрівати чорна магія. Вона найперша з ремонтантних сортів дозріває. Це найранніший ремонтантний сорт. Чорна магія, вона мені дуже подобається, навіть не дивлячись на те, що це колючий сорт. Ця ожина дуже родюча. І догляд за нею, такий не дуже важко за нею доглядати. На зиму її не треба ні вкривати, нічого. Просто зрізаємо повністю всі пагони, які відплодоносили. Повністю. Не стається нічого, ніяких пагонів. І все. Ми оставляємо лише на один урожай, на цей осінній. Тому що літніх сортів у нас багато і не варто морочитися, накривати ці колючі пагони на зиму. Я вважаю, що краще оставляти на одне плодоношення і мати літні сорти для літнього плодоношення. Тоді буде легше, бо ці колючки, та й взагалі, ремонтантні хай будуть на осіннє плодоношення, щоб довше продовжити збір ягід до морозів. Не треба вкривати, просто зрізаєш пагони і все. Весною, коли відійдуть молоді пагони, просто робимо десь сантиметрів 30-40, вони підростають, робимо прищипку. І тоді вони підростають, треба було б, звісно, підв'язати, але ми в цьому році не підв'язали, так як не було часу, були іншими справами зайняті, бо нас багато понасаджували. Бачиш, ми його тут прищепнули на висоті 30-40 см внизу. І воно дало відгалудження, ось один, другий, третій, розумієш, щоб розвивався такий кущик на йому. І в кінці ось ягіди, бачиш? А якби ми не прищепнули, був би пагін один, такий високий, і був би ще вищий. Бо це просто пізні ці пагони. Вони вийшли пізніше, і за того ми їх і не прищепнули. Ось навіть зараз, бачиш, ще виходять пагони молоді. Їх треба, якщо по-чоловічески так удаляти, бо вони вже не встигнуть по-любому, бо вони ще, бачиш, просто не хочеться лізти в ті колючки, хай вони собі не, може так от щепнуть. Для того прищіпуємо. Ще було б добре зробити такі спеціальні стоячки, щоб причепити до їх цю сітку затіняючу. Якби була затіняюча сітка, то не було б опіків. А це у нас 2 дні була температура така до 40 градусів. І є багато попечених ягід. Ось бачиш, це з краю вже припечене, таке розовеньке. Хорошо, що припікаються тільки ті ягоди, які достигають. Ось бачиш, ось зверху. Оце ожоги. Сонячне припечено, бач? Сонячні опіки. Печуться не всі ягоди, тільки ті, що достигають, і ті, що зверху. Ті, що там під листячком, вони не печуться. Бач, під листячком нормально, не печено. Ось тут приховане за листочком. Бач, нормально, не печено, немає опіка. А якби була сітка, воно б затіняло і не давало. Всього-навсього 2 дні було температури за 40. І вже, десь він пише там, про синоптик пише, що 34. На самом деле на сонці до 40, а може й більше. І от тобі і опіки. Добре, що спека вже починає спадати, так що я думаю, що решта ягід достигнуть благополучно. І ми зберемо нормальний врожай. В прошлому році нам не вдалося збирати навпаки. Зараз жара, спека і засуха, А в прошлому році в цей час були безперервно, були щодня, зранку до вечора дощі йшли.
не знаю, може з місяця, і то й більше щодня. І ми майже, ці всі ягоди просто, вони згнили, то що дощ йшов кожен день. Завжди ризики існують, особливо ми ж не можемо впливати на погоду, особливо в цьому відкритому ґрунті. Будемо сподіватися на краще, працювати і збирати добрий врожай. А забула ще сказати, що Чорна магія має дуже смачні ягоди. Транспортабельності, правда, є трошки, вони солодкі, добрі, ароматні. Є з транспортабельністю деякі проблеми, але ми довозимо благополучно до ринку і добре їх реалізуємо. До речі, це на сорт Primark Freedom. Бачите, на цей час він ще зовсім зелений. І врожайність значно нижча, ніж у Чорної магії. Ягодки нема. Зате цей сорт не колючий. І ягоди великі, вони підростуть ще, вони великі будуть. Це ягодка була красна. Це Primark Freedom, красну вже сорвали. Була тут одна червоненька, вон трошки розовенькі, була одна, там вже сорвали, була одна спіла. В основному все зелені. Оце два кущики, це Black Jam. Теж зовсім зелені ще. Зовсім зелені. Ще все цвіте. Це теж Black Jam. Бачиш, що наглухо печена ягода, бач. До речі, вона смачненька. Нічого, більшість не сильно печені такі. Вона вчора, там ті, що під листочками, вони не дуже. Ті, що, бачиш, затіняються, не дуже. Оце, бачу, це попечені ягоди вже. Оце. Отже, треба вивод робити, треба сітки. Можна і без сітки. Вони не всі печуться, печуться тільки ті, що достигають. Такі вже, якщо червоненькі, вже печуться, а ці зелені ні. Вони, як буде погода вирівняється, будуть нормально достигати. Ще багато зелених. Це печуться в основному такі, бач. Ті, що достигають, і що прямо попадає сонце на його. Там, де трошки затінено, там не печено. Бачиш, за чого ми прищепнули, і вона на уровні, ти собі ходиш рівненько, не треба тягнутися, ось сюди там зривати. Вона була б ще вища і вся, представляєш? А так собі ось ходиш. Була б така вся. Так, навіть більше, тому що це пагони, які вийшли пізніше. Вище голови. А так вона низенька, виходить. Якась. Зручно зривати. Ми в прошлому году просто пропускали таку вірьовочку під низом і отак, так десь так от держали їх, прив'язували. Так було. Цього року не вийшло. Не було часу. Це північніша сторона, тут менше попече. Трошки. Це потім вона відродить і скосить просто під прикоренню і все. Я не скашую, я вирізаю секатором, бо скашувати воно виходить пенючки. А секатором треба вирізати аж так у землю, щоб пенючків не залишалося. А для чого? З роками ті пенючки, не знаю, мішають. Все, бачите, не прищепнуті, залишилися. Вони пізніше вийшли за того, що вони не дуже високі. А ці перві були б ще значно вищі. Мене прищепнули. На ньому теж багато ягод. Так, багато. Тільки вони зеленіші. Зелені дуже. Хоч високувато, звісно, доставати. Ось назбирали кошик ягід чорної магії, зараз зважимо. 10 грам. 8. 11. 9. 11.
Майже 12. 8. Ну, ось така середня вага. Від 8 до 11. Ось так. Ну, є більші, є менші. Ну, який з цього можна висновок зробити. Що це чудовий ремонтантний сорт, не потребує укриття, легкий у догляді. Не бійтеся колючок, посадіть і матимете ягоди до перших приморозків, а в закритому ґрунті і довше. Цей сорт особливо для себе, для любителів, не на продажу, а для себе. Ну, на продажу теж можна, якщо ви недалеко везете, недовго хранити, то можна і на продажу. Ну, нам це ми возимо Києву, нам скільки? 100 кілометрів до Києва. Ну, Ми да, нормально довозимо. В принципі. нормально довозимо. Ну, якщо далі треба кудись везти, то ні. Транспортабельність не дуже в неї. Особливо, коли вона дуже спіла, то смак чудовий. Ну, чого, вона не тече, ну, трошки Не є. тече? Ну, якщо так. Ну ні, не тече, щоб текла, ні. Якщо її, як то сказати, покантувати трохи, то може і потече. Ну, що, ти кажеш, рекомендуєш, так? Так, звичайно, чорна магія. І всі сорти мені ремонтантні, як сказати, ну вони, хоча, бачиш, чорна магія раніше, а ті, як Primark Freedom, Тревелер особливо, вони можуть, смотря ж, коли в нас будуть перші приморозки. Вони, як тільки перший приморозок, вони все. Або треба в теплиці вирощувати. Так вони віддають тільки половину врожаю, вони не віддають весь врожай, остальне замерзає просто. Остається зелене. А ця чорна магія майже весь віддає врожай. Вона рання. Ну, в тому році дощі були, так багато, В тому році багато були змило. дощі, то вона взагалі нічого не віддала. Воно все згнило місяць, день у день. Значить, рік на рік не приходиться, як кажуть. А в цьому навпаки, жара 34 до 40 градусів на сонці. Отак от.